75 гривень у день виділяє держава закладу на оздоровлення одного пацієнта-ветерана. В середньому це на третину більше від асигнувань лікарень вторинної ланки медичного обслуговування. Відтак, в обласному госпіталі інвалідів Великої вітчизняної війни ветерани забезпечені шестиразовим харчуванням і повним курсом необхідного лікування. Керівництво цієї здравниці запевняє, фінансування закладу 100%, персонал дбайливий і привітний. Підтверджують це і пацієнти. Не, дуже хороший персонал, медсестер, нянечек, всіх. Ми дуже благодарні. Врачі тут всі, персонали дуже хороші. Спасибо, що хоч є один заклад, то можна лічитись. Хороше питання, шестиразовані. Можна трошки підлікуватися, все. У переддень 9 травня до пацієнтів госпіталю завітали очільники краю, аби шану віддати і зі святом привітати. Як годиться у таких випадках з подарунками? Фотометричний гемоглобінометр, медичний пристрій для проведення поглибленого аналізу крові, подарунок від обласної влади і хлібопіч від Хмельницького міського керівництва. Ми хочемо залишити на пам'ять сьогодні гемоглобінометр, фотометричний, майже медичним терміном говоримо. Я щиро дякую вам усім і вашій особі, усім тим, хто здобув велику перемогу. Ми пишаємося нею. Вам хвала і шана за це. Тому що сьогодні порівняти ваші подвиги, ті, що ви робили, ще, мабуть, суспільство не зрозуміло, скільки ви труда, енергії і сил прикладали для того, щоб ми мали сьогодні таку прекрасну країну. Хотів би щиро всіх привітати з цим святом. Дійсно, вже 67-му весну ми зустрічаємо свято перемоги. Не так багато залишилось реальних ветеранів, тому що сьогодні той, хто воював, має мати як мінімум 86 років. Плідну співпрацю і взаємопорозуміння із владою відзначають і у ветеранській організації. Ми всі з радістю і з оптимізмом сприймаємо те, що робить влада в центрі і на місцях. Госпіталь функціонує вже 20 років. Нещодавно тут зробили капітальний ремонт деяких відділень, оновили медичне обладнання. При цьому суттєвою була допомога влади, говорить головний лікар закладу. Проте на досягнутому зупинятися тут не збираються. Передусім комфорт і якість медичної допомоги. Ми бажаємо переоснаститися рентгенівською апаратурою. Ми бажаємо впровадити лапароскопічну стійку, це безкровне оперування і полегшене оперування людей похилого віку. Для нас головне завдання, коли я тут проходив, я знаю тут, що відбувається, щоб даний заклад мав самий сучасний рентген-апарат вартістю 2 мільйони гривень. На протязі року він обов'язково тут буде. Нині на Хмельниччині проживає понад 100 тисяч свідків і учасників страшних воєнних подій. Вони заслужили, аби на смерканку літ повсякчас відчувати увагу та піклування. Юлія Стафурова, Олександр Галян для інформаційного випуску.